Книжковий арсенал 2023 – це знак стійкості і непереривності, стійкості українського суспільства, яке мусить мати джерела для того, щоб вистоювати в найважчу бурю, або для того, щоб мислити в найтемніші часи. Книжковий арсенал мав би дозволити разом порефлексувати, разом пережити своє теперішнє, минуле і майбутнє читачам, авторам, видавцям, і для того він потрібен. Це теж знак непереривності інтелектуальної традиції, тобто того, що ми не перестаємо думати і створювати за будь-яких обставин. В українській культурі є багато моментів, коли наша традиція була перервана, у нас багато білих плям, і ми би не хотіли, щоб 2023 рік став ще одною такою білою плямою. Тому ми працюємо над тим, аби ми всі могли долучитися до книжки в червні 2023 року.